Доброго дня, друзі! На зв'язку Ростислав Романів і у цьому відеоблозі сьогодні тема у нас про інвестиції. Цікаво і кумедно, я вже попередньо і договорив, що зараз від інкогніто у нас запитання, з чого варто почати інвестору-початківцю. Я хочу наголосити для початку, що варто зрозуміти, яка ніша інвестицій вам найбільше подобається. Тобто це є основа. Чи середньоконсервативні, чи консервативні, чи агресивні інвестиції. Тому що в цьому випадку ви зможете виділити для себе ті інвестиції, які вам будуть приносити максимум задоволення, і ви на них можете концентруватися більш ефективніше. Я рекомендую все-таки вибрати спокійніший тип інвестицій. Це консервативний, приділити йому найбільше уваги, найбільше дотику. Хоча більшість інвесторів зараз, які прийшли тільки на ринок інвестицій, будуть по-різному відноситись до того, що я тільки що сказав. Оскільки відчуття таке у нас є, хочемо зараз вже і більше. Тобто, якщо я дам, наприклад, якщо я інвестую там $1000, я хочу завтра вже мати хоча б 1300, щоб я відчував якийсь ріст, результат, і особливо він має бути швидким. Зауважте, варто сконцентруватись на консервативних інвестиціях. Це я вам говорю не так, як теоретик, який просто з тим попрацював, чисто візуально собі уявив, що там таке можливо. Я кажу як практик, тому що завдяки тому, що я диверсифікував, відносився до інвестицій диверсифіковано, після закриття деяких компаній, саме на Україні ви знаєте, що інвестиційні компанії – це досить похитна структура, я втримався на тому рівні, який собі забезпечив раніше. А це дуже боляче, коли ви маєте певний рівень доходу з інвестицій пасивного, і потім різко вас він обривається, і мов би такий ляпас, і то не один, а декілька ляпасів, оскільки потім ще йдуть моральні ляпаси і зовнішні ляпаси. Ну, це досить така тендітна тема, я це говорю на тренінгах по інвестиціях, які проводжу. Що є основою? Основою концентрації вашої уваги має бути на інвестиціях. Перша – диверсифікація і вибір трьох типів, пріоритету трьох типів. Перший має бути основний, яким має вам подобатись, консервативний тип. Другий тип, який вам має подобатись, це є середньоконсервативний. Відсоткова привілегія для нього має бути менша. Агресивний – це взагалі там, до 10% максимум вкладень у вас має бути, не більше, зауважте. 10%. Тобто, багато людей можуть це не сприймати, але якщо ви професійний інвестор, ви хочете прийти на ринок інвестицій і там приносити собі в кишеню дохід, тому що ви заробляли гроші, я вірю, що ви їх заробляли чесно, вірю, що ви їх заробляли відповідно своїм інтелектом, можливо працею, можливо руками. В даному випадку, як кажуть прислів'я, є, типу, зароблено потом, та? Ось ви заробляли їх власним потом, власним часом і власною енергією. Тому побережіть їх, зробіть безпечніше, довірте тим людям, які охайно будуть з ними поводитись. І я вже рекомендував у одному своїх відео книгу «Самий багатий чоловік Вавилона». Там говориться все конкретно про так в форматі історій. Як до цього підходити, як інвестиції поєднати в житті, як інвестиції диверсифікувати досить активно. Там на історіях приведені приклади, як люди втрачали гроші, як вони їх заробляли і що їм допомогло. І чи взагалі інвестиція головним інструментом є гроші. Досить цікава книга, я рекомендую вам. Також я можу порекомендувати, тому що після свого оцього досвіду, який мене автоматично переключився, я випустив на світ книгу «Камасутра для інвестора». І ця книга вже допомагає тим інвесторам, які починають, інвестори-початківці. І також є посібником для інвесторів, які вже працюють на ринку інвестицій. В цій книзі я описую деталізовано всю інформацію про, по-перше, інструменти, які відношу до чого саме, а друге – це всі пункти, які важливо використовувати в вашому житті, і ті пункти, які я пропустив, допустившись таких великих втрат через закриття компанії на ринку інвестицій України. Тобто, краще ви будьте озброєні, не знаю, можливо, ви зможете якось по-інакшому до цього підійти власним досвідом. Повірте, що це буде коштувати
Грошей це само собою. Ви заплатите забагато грошей, якщо самі будете навчатись. А це забере ваш час, забере вашу енергію. І виходить так, що може навіть забрати впевненість у собі. Тому я рекомендую вам все-таки здобути досвід з практики, а саме тих людей, які вже на тому, як то кажуть, протоптали стежинку. Це мій вислів такий. Ось така відповідь, що потрібно зробити інвестору-початківцю. А якщо у вас є якісь додаткові питання, звісно, я з задоволенням їх послухаю. Пишіть в коментарях під цим відео. Ті запитання, які наберуть найбільше лайків, кажу, що запишу на них відео, розкажу детальну інформацію і пропрацюю з вами разом його. Тому, друзі, успіху, гарного дня. З вами був Ростислав Романів. Щастя!